Кто? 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 Конфіденційність не є плюсом. Копіювання телеканалів є серйозним злочином відповідно до українського закону про авторське світло. Вимкніть телевізор. Гей, ти глухий, він сказав тобі вимкнути телевізор, будь ласка, вимкніть його, інакше ми дамо вам більше покарань. Конфіденційність заборонена. Плюс, щойно створено для дітей та сімей. Якщо ви не вимкнете телевізор, тоді ми дамо тобі найвищу кару.